Зміщуємося звідси з донецького фронту до іншого донецького фронту, який звається Бахмутським. Тут на жаль, так само друзі, маємо запас... запастися терпінням. Хоча нам то ну це напевно найпростіша задача запасатися терпінням на вміну від бійців, які там тривають оборону. Я говорю про те, що з бахмутського напрямку навряд чи будуть найближчим часом якісь дуже хороші позитивні. Новини, адже окупанти просуваються як на півночі, так і на півдні від Авдіївки, зокрема на півночі, Діпстейт висловлюється фактично такими словами: ви бачите: по-перше, ось ця ділянка фронту, котра є такою точкою, де росіяни просунулися за останній час згідно з за аналітикою Діпстейту, і також, якщо ми змістимо ці точки, на Напрямок дещо західніше, в цьому напрямку Богданівки так само окупанти змістилися, от ви можете це все побачити на карті. Це район так званого питомника, і тут росіяни знову ж таки повторююся, на жаль, мають успіх. Повністю фактично вирівняли лінію, лінію бойового зіткнення на цьому напрямку і продовжує своє просування до Богданівки. Як висловилися аналітики Діпстей, то зараз можна сказати, що почалася вже Часово-Ярівська оборонна операція нашого головного рубежу оборони на цьому напрямку в Бахмуті, а проте до того, щоб дійти до часового яру, окупантам треба дуже багато зусиль. Тому що це направду величезна панівна висота на цьому напрямку. Е, я вчора детальніше все це розповідав, які це загрози створює, що там може бути, е, чому саме часів яр є таким важливим, на відміну від того ж таки Бахмуту. Але м -м, до часового яру ну направду як до неба рачки там окупантам. Сказати, що там буде прорив фронту і є значні загрози, е, то цього точно не сказати. Ті ж самі татарігами, на якої сьогодні посилався, вони теж е, е, сходяться у думці в своїх аналітичних зведеннях і оцінках. Що навряд чи ворог буде мати якісь е, навіть проблиски значного успіху на Бахмутському напрямку, але все ж таки цілу небезпеку потрібно мати у себе в голові і її пропрацьовувати, тому що найближчі дні нам і тижні, напевно, що хороших новин з бахмутського напрямку навряд чи принесуть, тому що так само є просування окупантів і в районі Кліщівського напрямку, тобто на південь від Бахмуту, тут теж на жаль є певна. Певна втрата позицій, як зазначають осінтери, росіяни просунулися на півдні в районі дач зайняли колишню військову частину. Тут ворог задіяв загін камертон спецназу Ахмат, що складається з колишніх бійців ПВК. Вагнер, ось такі в нас, друзі. Е, новини не найбільш тішні, направду на бахмутському напрямку, але які вже є, і це потрібно розуміти. Я вже неодноразово про це висловлююся, Що є певна фазовість подій? От в ході літньо осінньої кампанії збройні сили України, Сили оборони нашої держави перебували в АТАЦІ зараз перебуває ворог. Тут питання задіювання ресурсів. Скільки ресурсів ми задіяли для того, щоб здобути певні висоти, певні рубежі, і скільки ресурсів задіє ворог? Тако, до речі, вчора CNN розкрило, посилаючись на свої анонімні джерела в Пентагоні, в розвідці, це таке доволі сумнівне питання, що такі ось ці анонімні джерела, яким ми вже в принципі в американській змі не дуже той довіряємо, тому що небагато. Цікавого правдивого неправдивого не знаю, писали про Україну, але по дефолту ми вирішили їм не зовсім довіряти. Але е, я озвучу цю інформацію, тому що CNN говорить про російські втрати загалом за оцінкою американської розвідки. Буцімто росіяни втратили у ході своєї кампанії наступу СВО так званий на Україну 87% від загальної кількості сухопутних військ, які були призначені для. Сухопутного вторгнення на територію нашої держави вісім ну, давайте Так брати. 90% підрозділів втрачено зараз росіянами, так само дві третини танків і близько 30% бойових броньованих машин. За оцінками американської розвідки, 360 тисяч російських військовослужбовців, які увійшли до України або були готові задіюватись в наступі. Вже ліквідовано з них 315 тисяч. Це просто ну шалені якісь цифри. Я їх навіть я навіть їх не уявляю. Ось ці всі 315 тисяч, ці всі втрати зараз його знаменують ту зміну певної стратегії з сил оборони нашої держави по максимальному знищенню ворога, а не відвоюванню територій. Тому якщо потрібно буде відійти до часового яру, щоб там ефективніше знищувати ворога, то напевно, що це і відбудеться. Ніхто не буде тут міряти над ну, такими питаннями, як там Богданівка, Кліщівка, Андріївка. Чи Калинівка, чи, чи, чи будь-що інше, будь-який інший населений пункт. Тому що зараз логіка не населеними пунктами, мислити кількістю знищеного ворога, особового складу танків, бронь, бойових броньованих машин, артилерії. Е, ну і от далі, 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 ударами в тил. Незручностями, максимальними, так би мовити, створюванням незручностей для російської бронки, вигнанням їхньої авіації, тому що ворог дуже активно застосовує авіацію. Ось це все те, що має відбуватися, зокрема і на бахмутському напрямку. Наразі виходить, що Бахмутський і Авдіївський, ну або так ширше, Донецький напрямок видається основними ділянками удару окупантів. в той час як Куп'янсько-Лиманський фронт вважається до допоміжним таким додатковим, але будьте певні, якщо окупанти будуть мати успіх де інде чи то в Авдіївці, чи то в Мар'їнці чи то в Бахмуті. ну, скоріше за все говоримо про Бахмут е, через фізичну наближеність цього напрямку до е, Лиману Купінського спрямування, е, то росіяни завдадуть свого головного нового потужного удару вже й на купінському напрямку. Але поки вони ще цих головних ударів не завдали, ці допоміжні удари, які відбуваються на купінському напрямку, призводять до значних втрат окупантів, зокрема от свіже відео, хочу з вами просто просто як. То кажуть, ним поділитися це відео від 30-ї окремої механізованої бригади, яка зараз працює в числі інших на Купінському напрямку, і вона знищила в околицях Синьківки дроном Скидом з дрона, знищує російський танк. Т80бв горить дуже насправді, друзі, яскраво е і це відео варто на те, щоб його поширювати і ним, як то кажуть, насолоджуватися, тому що от відбувається скид, е танчик починає розгорятися, і в підсумку, все це викликає величезний величезний ефект. Лінзи, чи як там ще говорять по інакшому? Ну власне кажучи, такий опенгеймер стався із російським Т 80 БВ в околицях Синківки. Така ж сама лиха доля спіткала. Окупаційний танк в районі Кринків, це у нас уже лівобережжя Херсонщини. Проте, перш ніж ми до нього перейдемо, я скажу ще кілька слів про Запорізький фронт, тому що генерал Тарнацький, який очолює Таврію Осу Таврія, він каже, що і на запорізькому напрямку, і на Бердянському напрямку ворог усі останні дні дуже і дуже сильно тисне. На жаль, сказати, що ситуація стабільна, наприклад, на бердянському спрямуванні, як і на Токмацькому... Не повертається язик, вона поки що все ще не стабілізувалася, на відміну від тієї ж такі Авдіївки. Отже, знищення ворожого танку в районі Кринків, а це лівобережжя Херсонщини. Ну, ми бачимо, по-перше, що танк був знерухомлений, а потім уже по ньому прилетів. До речі, як зазначається, розумні боєприпаси, смартну, це високоточні снаряди 155 мм От вони мають здатність один з одного, так би мовити, в копіючку влучати. Саме так вони і. Влучили у цей ворожий танк, чому я е, показую це відео? Та, зрештою, це як відповідь скептикам, так званим я не знаю, хто вони такі. Можливо, це російські боти, можливо, це просто якісь зальотні товариші, які е, вирішили пописати щось неприємно в е, коментарях під, наприклад, вчорашнім оглядом карти, які пишуть: ну і в чому там операція створювання жаху для російських військ на лівобережжі Херсонщини? Подумаєш собі, там групка морпіхів перейшла українських морпіхів, мається на увазі, перейшла справа на лівий берег і почала там щось робити. Ну і що? Їх виб'ють, знищать і все. Е, ну, якось бачимо, що поки що не вибивають, поки що не знищують, натомість горять російські танки. Таких це щойно я показав. В районі населеного пункту Кринки, де власне танк було цей підбито, цей знищено. Спочатку з а потім знищено. Ну і другий фактор ну аж ніяк не до сміху, скажімо так, або не до простоти і нескладності ситуації російській піхоті, яка на фото вчорашньому з'явилася в такому, ну знаєте, не дуже як то сказати. Живому стані, чи то що на жаль, це фото не можу показати вам тут, але з радістю поділюся ним на своєму телеграм-каналі. Де шукати, що бачите? Ви в принципі знаєте, заходьте, долучайтеся, ось одразу після огляду там. Всі ці матеріали поступово з'являться. Друзі, підписуйтесь в огляд в описі до цього відео. Точніше, є пряме посилання на мою авторську телеграм-спільноту. Втім, мушу зазначити, що в районі тих же самих кринків росіяни теж даються до доволі такі креативних заходів. Ви можете побачити, що тут доволі значна така собі акваторія, не лише річка Дніпро протікає тут. Тут у нас є іконка, Козача лагерська конка і інші водойми, фактично такі заплави створюються, озера природні. Я не знаю, як вони зараз виглядають в село До речі, річка Козак. От бачите, я не знаю, як вони виглядають ці всі річки в село знищення греблі каховської ГЕС. Утім. Окупанти почали активніше дистанційно мінувати ці річки з із дронів. Ну тобто, їхній дрон підлітає до певної ділянки водойми, скидує туди міну, яка має заважати нашим бійцям, нашим морпіхам переправлятися на е, тих чунах, на яких вони переправляються між правим та лівим берегом. І отак, от, от, от дистанційно вони е, мінують про цю небезпеку і про ці ризики. Теж напевно вам потрібно знати, тому що ті бійці, які там воюють, вони про це вже знають дуже давно.